Це адміністрація президента України. І з приходом Володимира Зеленського вона вже встигла змінити назву. Тепер це Офіс президента. Скоротити штат. А незабаром ще й може перебратися до нової будівлі. Все вже навіть намальовано. Ідея перенести АП з Банкової озвучувалась Зеленським ще тоді, коли він був просто кандидатом в президенти. Я сказав своїм ребятам, ищіть якийсь open space, ищіть якийсь юніт інтересний. Перше, про що Зеленський заговорив, офіційно сівши у президентське крісло, теж був переїзд. Я от дивлюсь і думаю, так коли ми переїжджаємо? Що не так із будівлею на Банковій? І чому новий президент якнайшвидше хоче її перенести? Пояснень у Зеленського кілька. З одного боку, йому тяжко працювати поряд з привидами комунізму у шафах, з іншого... Для мене це забагато місця. Розумієте, чому я хочу приїхати, не можу тут нормально жити. Побудову нового приміщення для втілення цього бажання у життя він взагалі не розглядає. Тут не можна знаходитись, я з голосу з'їду. Відтак Зеленський хоче забрати одну із вже існуючих столичних будівель – колишній музей Леніна, а нині – Український дім. Навіть план реконструкції вже є. З опенспейсом для співробітників, коворкінгом для громадян, кабінетом президента з виглядом на Європейську площу та новітніми джерелами енергії. У самого Зеленського є ще одна ідея. Starbucks нам піде на зустріч. Starbucks'ів немає, до речі, в Києві. Певні зміни планують і для території навколо Українського дому. Зокрема, планують зробити її пішохідною. Зараз, знаєш, таке переходне відчуття іноді, що це все буде. Утім, у переїзді Зеленського з Банкової на Європейську площу є кілька нюансів. Найголовніший – загроза перетворення центру міста на один великий затор. Адже саме через Європейську площу та Хрещатик пролягає сполучення між багатьма столичними районами. Це означає просто перетворити місто в суцільний корк. Треба забезпечити альтернативні шляхи об'їзду. Щоб їх збудувати, треба вкладати шалені кошти. Реалізувати цей проєкт неможливо. А от нинішнє керівництво Українського дому проблеми у цьому не бачить. Та яка різниця? Пройдете з пішочком, приїдете з як-то громадським транспортом. Наразі переїзд Офісу президента існує лише на папері. Сам Зеленський запевняє, здійснювати усе буде не за рахунок бюджету. Зараз шукають фінансову схему, щоб нормальну схему. Тіньову якусь. Замість себе на Банковій президент планує оселити художній музей. Дуже багато картин, які люди не можуть побачити через те, що просто немає місця. І поки одні мистецтвознавці цю ідею підтримують, у Національному художньому музеї зазначають, нинішня будівля адміністрації президента абсолютно не відповідає музейним вимогам.